Розгубленість, страх та відчуття провини. Життя українців змінилось кардинально через війну. Вже п'ятий місяць люди живуть в суцільному стресі та страху, навіть в тих регіонах, де ракетні обстріли такі масовані. Страх за життя, своє та близьких, невизначеність майбутнього та синдром провини. Що ще наразі люди сприймають близько до серця та чим зайняті їхні думки? Зараз запитаємо в наших народних експертів. Війна, що ще може бути? Ну, тобто ситуація в Україні. Війна – це життя багатьох людей, це, ну, це страшно, у мене батько воює зараз, тому постійно переживаю з цього приводу. І за майбутнє наше, і за тих людей, які зараз під окупацією знаходяться, за наших воєнних, які не захищають. Об цьому все время тільки й думаю, щоб їм допомагав Боженька, а ми, як зможемо, тут вже поможемо, що в нас вийде. Что нас всех сейчас беспокоит? Война. Хотим мира для нас и наших детей. Відпочинком на данный момент. Да. Потому что очень сильно много негатива вокруг и очень хочется покоя. Как можем, так и защищаемся. Розумієте, зараз дуже фінансово нестабільна ситуація в зв'язку з війною в нашій країні. Ось оце більше мене і турбує на самому разі. Домой хочу. Мы переселенцы, да. Меня волнует мой детский сад, который остался там. Мой дом, мои родители. Поэтому как-то так вот. Здоровье. Как, ну, потерял работу из-за войны. Ищу работу. Все сейчас об этом только. Где найти работу, заработать деньги. Мы сами с Харькова. И 3 месяца тут никак работу найти не мог. Да сейчас иду гуляю просто. Как вернуться домой? И как наладить дальше жизнь после этих всех событий? Ну, а больше ничего не могу сказать. Пока мыслей других нет. Турбует, война турбует. И все. Других турбот немає. Жизнь проходит. Все. Быстрее бы закончилась война, и мы вернулись домой.